Скільки українські чиновники заробили за минулий рік? Цього тижня свої декларації про доходи оприлюднили президент, прем'єр та спікер парламенту. Ну, загальний висновок такий – зарплата становить меншу частину їхніх доходів. В основному вони живуть за дивіденди від банківських рахунків, здають в оренду майно та мають якісь інші прибутки. Найбільші статки за результатами 2015-го Петра Порошенка президент задекларував 62 мільйони гривень, з яких зарплата це лише 121 тисяча. Решта – дивіденди, відсотки, інші види доходів. На банківських рахунках в Петра Олексійовича трохи більше півмільярда гривень. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк задекларував прибутки в 30 разів менше. Майже 2 мільйони гривень. Зарплата поміжних склала усього 81 тисячу. В банках Арсеній Петрович має понад 18 мільйонів гривень. У спікера Володимира Гройсмана на банківських рахунках трохи більше 2,5 мільйонів гривень, а за 2015 рік він задекларував 1,5 мільйони гривень прибутків. Основна частина із цих грошей отримана від передачі майна в оренду. Але більшість колег Володимира Гройсмана по парламенту заробили набагато менше. Але цікаву тенденцію показали декларації депутатів нинішньої ради. Нардепи заробляють мало, але одружені на жінках-мільйонершах. Або, як мінімум, дуже успішних бізнесвумен. Секрети успішних шлюбів і депутатських декларацій розслідував Сергій Кудімов. Українські чиновники працьовиті як бджоли і, судячи з декларації про доходи, бідні як церковні миші. Але, на щастя, у цих скромних людей є ті, хто завжди підставить їм своє плече. За старою українською традицією, чим бідніший чиновник, тим багатші його родичі. Любий. Ти багато працюєш. Поїхала додому. Та розумієш, мені ще в раду треба заскочити. Підкинеш, а то жетони на метро закінчились. Ех, не бережеш ти себе, Сергію Миколаєвичу. Все про країну думаєш. Поїхали. Раз на рік, як і усі добропорядні чиновники, народні депутати України оприлюднюють свої декларації про доходи. Минулого року відкрили всі реєстри власності, тому тепер дуже важко і дуже небезпечно приховувати щось в деклараціях. Відкриті реєстри закрили їм шляхи відступу. У деклараціях народних депутатів за 2015-й масово почало з'являтися майно, якого там не було у 2014-му. Якщо ви не знаєте, наприклад, на Західній Україні дуже часто батьки дітям, ну, скажімо так, вже минуло 17 років, вирішив батько таки узаконити наше проживання в цьому будинку. Усі як один, вони кажуть, що це майно у них було і раніше, а не показували в декларації, тому що добудовували, як депутат Ємець, свій дім. Рік ми його доводили до ума. Було в мене на депозиті 500 тисяч минулого року, залишилось там, по-моєму, 1015 гривень. Або виплачували за майно усю суму, як Ірина Єфремова за гараж. Докуплений був. Ну, він зарані був, а показала в декларації, вже коли останні гроші внесла. Навіщо їй гараж? Якщо вірити декларації, у депутата Єфремової немає авто. Ну так, сьогодні немає, а може ж буде. У депутата Бахтєєвої в декларації спливла квартира в Алушті. Не було документів, я ж говорю, затопила всю квартиру і все, а тепер от мені привезли. У змаганні гаманців Максим Єфімов – претендент на премію чи то найбагатший, чи то найчесніший депутат. Зізнання змінилося. Він задекларував 18 мільйонів гривень особистого доходу. Я вспомнив, просто не мог вспомнити. Ми продали землі. Ще 6 мільйонів заробила дружина. А зачем в этом вопросе хамить? Тобто ми розуміємо, що потрібно платити налоги, ми їх платимо. Більш заможні колеги Єфімова, якщо вірити пресі, декларували скромніші прибутки. На відміну від багатьох колег по парламенту, я не ховав свою декларацію навіть тоді, коли її публікація не була вимогою закону. Кому цікаво, запрошую ознайомитися.
Віктор Балога, якого у пресі називають господарем Закарпаття, показав у декларації свій скромний дохід – 79 тисяч гривень. Це депутатська зарплата за рік. Більш врожайним 2015-й був для його родини. Дружина принесла у сімейну скарбничку 12 мільйонів гривень. У сина Андрія, мера Мукачевого, 6 мільйонів. Але усі вони губляться на фоні доходу невістки Балоги. Та задекларувала 100 мільйонів гривень. Тенденція цієї Верховної Ради – бідний депутат, багата дружина. Тому що в мене дохід більший, Луценко менший, бо я ж там оренду даю, в мене депозита. Моя жінка. Скільки вона заробила? Мільйон з чим-то, подивіться. Подивіться, все декларація. У вашій сім'ї заробляє? Ну, перепрошую, так воно є. Я ніколи це не порівняйте з попередніми деклараціями. Ну, мій особистий доход 80 тисяч гривень приблизно. А членів родини? Ну, дружина, вона бізнесмен, у неї 1 150 000 тисяч гривень. Тобто, виходить, ви на утриманні у дружини? Ну, я не на утриманні, я працюю, просто мені вистачає, як би я сказати, тобто тут нормально. І взагалі навіть 80 тисяч – це для них забагато. Тому, як би, я вважаю, що депутати не саме тут, як кажуть, бідні люди і мають все ж таки… Могли попрацювати і так. І так, це як? Ну, тобто безкоштовно чи? Я вважаю, що у депутата має бути мінімальна заробітна платня, яка є в країні, щоб вони стрімілися, як кажуть, піднімати рівень життя населення. Там знижати нікуди, разі що до нуля. Наскільки я знаю, бухгалтер отримує 10 тисяч в Верховній Раді, а бухгалтер, депутат 4700. Сьогодні в депутати йдуть ілі вори, ілі волонтери. Олександр Кірш, з-поміж інших депутатів-декларантів, один із найбідніших в Раді. Він проти зниження, бо і так в мінусах. Якщо із тих грошей, які я отримую, вичесть те, що я доплачую помічникам, доплачую за гостиницю і доплачую за проїзд, то я коли-то посчитав, у мене виходить мінус 5 тисяч гривень в місяць. Готують депутата ноги, точніше язик. У вільний від парламентської роботи час він проводить семінари, як легально оптимізувати податки. В общем-то, 3-4 семінари, 30-40 тисяч. Але це копійки у порівнянні з грошима, які кують деякі його колеги, не відходячи від парламентської каси. Звісно, це в декларації не побачиш. При определенних резонансних голосуваннях, где-то от 500 тисяч доларів до мільйона, примерно от 30 до 70 чоловік, очевидно, получають. Інколи депутати навіть не пам'ятають, скільки вони заробили і що записали в декларацію. Ну, ви можете зайти, подивитися і побачити. Ви не пам'ятаєте, скільки ви заробили? Я пам'ятаю, звичайно, чому. У мене навіть є сфотографован свій черновик для того, щоб, якщо ви мене спитаєте, але я подавала декларацію ще 2 місяці тому. Зазирнувши в айфон останньої моделі, який коштує близько 20 тисяч гривень, депутат Кошелєва почала рахувати свій дохід. У мене така сама зарплата, як у всіх депутатів. 4,5 тисячі гривень, помножити на 12 місяців, плюс депутатські на виконання депутатських обов'язків близько 6 тисяч гривень. Але інколи дебет з кредитом чомусь ніяк не зводиться. Сайт Верховної Ради, сторінка депутата Тетяни Бахтєєвої. Загальна сума особистого доходу – 158 тисяч гривень. Сама депутат називає зовсім іншу суму. Чуть більше 180. Бачите, навіть не точні дані знають, а я точно знаю. І взагалі вона радить пошукати тих, хто ховає свої справжні доходи серед інших депутатів. Я отримала те, що є, і зараз те, що є, а те, що в одно, як воно. Тому я думаю, що є більш цікаві моменти, ніж квартира в Алушті. У кого ж ці цікаві моменти? Ой-ой-ой, у кого? Посмотрите, як під'їжджають. Навчені гірким досвідом, депутати тепер здебільшого підходять до парламенту або ж висаджуються за 100 метрів, щоб автівка не потрапила в об'єктив журналістів. Але не всі. Народний депутат Сергій Куніцин приїхав на роботу. За декларацією, особисте авто Куніцина ось таке. Вазик, двері, машина. Але ж на чому приїхав депутат? Audi Q7. У салоні таке авто коштує від 2 мільйонів гривень. За декларацією Куніцина, цей німецький позашляховик належить членам родини. А ось біля парламенту пригальмував інший елітний німець – сріблястий мерседес. За кермом – народний депутат Анатолій Матвієнко.
Але у декларації 2014-го, минулорічна, досі відсутня на сайті парламенту, у Матвієнка взагалі немає авто, а у членів його родини скромна «Шкода Октавія». І жодного «Мерседесу». Хоча, можливо, друзі дали покататися. Їм щастить не лише на друзів. Депутат Юрій Чижмар задекларував спадщину – 51 мільйон гривень. Але самі депутати погоджуються, в деклараціях для повної картини не завжди вистачає масла. Впевнено, 95% депутатів не можуть показати об'єктивну картину своєї декларації. Можливо, через своє небажання, а є частково навіть через те, що сама форма декларації не дозволяє надати всю вичерпну інформацію, щоб не лишилося питань. По ньому теж є питання. От, наприклад, у мене в тому році було там близько 2 мільйонів гривень декларації, а зараз 3. Виникає правда мене, звідки я отримав 1 мільйон гривень? Це курсові зміни. Тобто за рахунок курсу, просто курс стрибнув, і відповідно в мене стала більша сума. За кілька місяців багатотисячна армія чиновників заповнюватиме ще й електронні декларації. У березні за це проголосував парламент. Шановні колеги, ми ухвалили цей закон. В електронній декларації міністри, депутати, судді, прокурори покажуть не лише, що заробляли, а й на що витрачали гроші. Щоб не було, як завжди, коли чиновник зарплатнею кілька тисяч гривень може дозволити собі путівку на Мальдіви, лижи в Куршавелі та непристойно дорогу автівку. Кримінальна відповідальність за брехню в деклараціях передбачає до 2 років позбавлення волі. Сергій Кудімов, «Факти тижня».